На території замку у нашому місті продовжують збиратися сучасні та творчі автори. Про їх посиденьки – наступний сюжет. Творче групування сучасних авторів знову організували цікавий захід під назвою «Драбини». Доки часу вітрили напнуті і ведуть уперед, ми з тобою були на поразку приречені, доки танці кружляли паради планети. Засинаємо, доки стіни кімнати руйнуються. І зникає, мов марево, місце нашого спокою. Доки слова поміж віршів безглуздо римуються, і печаль не здається ще такою жорстокою. Засинаємо, доки ми розчиняємо спокою. І стараються фото, де ми разом удвох. Ми з тобою заплутались у безглуздих доказах і набрали на серце безрозмірну кількість тривог. Засинаємо, доки зорі світуть поміж вічності. Доки серце ще б'ється, значить надія живе. Ми загубимось нею поміж часу величності, доки знову кохання нам дах не зірве. Засинаємо. На території Бродівського замку дівчата та хлопці читали вірші, насолоджувалися сучасними піснями під гітару. З людей. Люди складаються з історії. Химерні люди, химерні обряди, рідкісні зустрічі до входу крематорій. Мерці видягають їх найкращі наряди. Люди народжуються і гинуть. Так само відбувається з любов'ю. Руйнуються колись навіть кам'яні брили. Кожна жива істота на цій землі помирає наодинці з собою. Портрети, вирізблені на могильних плитах, намагаються щось нам сказати. А все, що ми можемо, лише читати їм молитви і називати дітей їх іменами. Як ми можемо говорити про смерть, якщо ми досі живі? Як нам вистачає сміливості скидати в землю мертві тіла? Всі, хто пішли, проступають краплями роси на ранковій траві. А ми не вигадали нічого кращого, окрім як назвати це незграбне тире між датою народження і датою смерті – життя. Панувала тепла і приємна атмосфера. Усі присутні мали змогу показати свій талант і відволіктись від сьогоднішніх буднів. Ми веслуємо, ми спливаємо, ми сумуємо і співаємо. І купаємось, ми не знаємо, як рука в руці. Ми як літо цього світу, безсоромно, не прикриті, на відльоті, на від'їзді, всім наперекір. Ми бездумності еліта, ми без даху, ми як діти. Ми цілуємось в під'їздах, в мережі сузір. Планують посиденьки наступного тижня. Василина Куті, Дмитро Стоцький, телеканал Брод Онлайн. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.